Вітаю, друзі, а також усі інші. На сьогодні 21 липня, і це 879-й день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди, ранок на Obos.ua ми починаємо з огляду мапи бойових дій. І сьогодні ми починаємо з півдня на північ, покроково по кожній зоні, де відбуваються саме бої зіткнення, найбільш гострі або які потребують уточнення. Починаємо, звісно ж, з лівобережної Херсонщини, з півдня на північ. І у мене виникає питання з огляду того, що останнім часом ми чули про наш плацдарм в Кринках. А саме, нещодавно ми дізналися, що Сили оборони України відійшли від Кринок. Є невелике уточнення у зв'язку з цим. Багато хто почав одразу посипати голову попілом, мовляв, а навіщо все це було потрібно. Майже весь тиждень ми пояснювали, навіщо це було потрібно і який від цього ефект. Хто з цього виграв, хто мав профіт, а хто програв і продовжує програвати. Але тим не менш, все ж таки є питання. Справа у тому, що станом на травень цього року в Кринках плацдарм Сил оборони України становив більш ніж 6 кілометрів, при тому, що протяжність самих Кринок – це майже 12 кілометрів. Ми почули про те, що Сили оборони України відійшли на більш вигідні позиції. Звісно ж, без уточнення, що це були за позиції – в козачих лагерях, або в Корсунці, або в іншій частині Кринок. Знову ж таки, 6,5 кілометрів і 12 кілометрів. Чи не здається вам, що десь загубилося 5,5 кілометрів, де можна розмістити ще декілька позицій, які поки що не зруйновані вщент ударами російських окупантів, російської артилерії та коригованими авіаційними бомбами? Тобто, ну скажімо так, є над чим замислитись. І в принципі, як я і говорив, плацдарми на лівому березі, не дивлячись на ту інформацію, яка з'явилась щодо Кринок, вони були, є і, судячи за все, будуть існувати ще довго. Ситуація в Запорізькій області загострюється на Роботинському виступі. Як ми пам'ятаємо, на минулому тижні пан Андрющенко звертав увагу на те, що в Запорізьку область передислоковується, переміщується велика кількість сил та засобів російських окупантів. І він нібито робив висновок цього, що вони можуть розпочати великий наступ в Запорізькій області. Ну, наприклад, на те ж саме Запоріжжя. Але насправді того необхідного ресурсу, контингенту для такого наступу в Запорізькій області нема, він відсутній. Але є достатній контингент та підсилений для продовження наступальних дій в районі Роботинського виступу. І саме зараз ми можемо констатувати те, що за останню фактично тиждень росіяни почали збільшувати інтенсивність наступальних дій саме в районі Роботинського виступу. Яка їх задача? Неодноразово вже про це говорили. Росіяни мають за мету до кінця цього літа зрізати Роботинський виступ, а також, окрім нього, ще й мають намір просування по мокрим ялам на північ з захопленням Макарівки, Благодатного, Сторожового та Нескучного. Тобто на Времівському напрямку вони також намагаються до кінця літа захопити усі ті села, які були звільнені під час контрнаступальних дій 2023 року. Поки що вони за більш ніж півроку досить інтенсивних штурмових наступальних дій змогли захопити тільки Урожайне та Старомайорське. Отже, до кінця літа усі інші села, ну, якось м'яко кажучи, їм це не світить. Але, тим не менш, вони продовжують ці спроби. І тут цікаво те, що вони мінімізували знедавна використання саме компоненти механізованої. Піхота продовжує виконувати основну функцію під час таких штурмових дій. Не менш небезпечним напрямком, як завжди, і максимально екстремальним залишається Покровський напрямок. І тут слід зауважити, що в принципі все без змін.
Все без змін на південному фасі від 05.11. Росіяни мали просування в районі Прогресу, вони вийшли за межі Євгенівки, вони мали просування в районі Новоселівки першої з півночі та з півдня, вони мали просування в районі Яснобродівки. Росіяни продовжують своє просування на південному фасі. І я не виключаю того, що до своєї мети, задачі, так би мовити, номер один, першої бойової задачі, яка була перед ними поставлена після захоплення Авдіївки, а саме вихід на лівий берег річки Вовча та Карлівського водосховища, їм вдається її виконати до кінця цього літа. На жаль, це треба констатувати. Але що потім, що далі, ось найголовніше питання. Що вони будуть робити далі? І це не питання в контексті, а дійсно цікаво, що вони будуть робити далі. Ні, не прогнозування якихось сценаріїв, напрямків руху, а саме це мова йде про те, що маючи відповідний ресурс, як вони ним будуть розпоряджатися, якщо перед ними стоїть набагато більше задач, умов для виконання яких ще не повністю сформовано. А північ, північний фас, північний фланг, можемо назвати це так, це Воздвіженка. Росіяни зараз вперлися лобом в Воздвіженку і ніяк не можуть її пробити. Штурмові дії продовжуються, і я нагадаю, що Воздвіженка їм потрібна для виходу на 05.04. Але якихось шедевральних успіхів вони поки що тут не мають. Намагаються покращити свої позиції на півдні та на сході від Торецької агломерації. На півдні для них основний напрямок для удару – це Нью-Йорк, а на сході – це одразу бої на околицях Дружби, бої на околицях Північного, Південного та Залізного. В принципі, Сили оборони України міцно тримають оборону під час здійснення цих міських боїв, але є нюанс. Дуже важливий нюанс. Він полягає у тому, що росіяни, так само як і з будь-яким іншим містом, населеним пунктом, селом, турецьку агломерацію, саме агломерацію, не Турецьк, а велику кількість населених пунктів, які між собою об'єднані майже адміністративними межами і між собою злились, вони їх знищують, використовуючи велику кількість артилерії та корихованих авіаційних бомб. Безпосередньо по Нью-Йорку та, в принципі, турецькій агломерації почали використовувати бомби ФАБ-3000. Вони і раніше їх використовували, але поступово вони збільшують цю кількість. Тобто вони зараз працюють над тим, щоб поступово руйнувати турецьку агломерацію. Якщо буде все йти за такими темпами та за такою інтенсивністю, як зараз, то до кінця 2024 року ми можемо говорити про те, що турецька агломерація може бути повністю зруйнована, так само як Авдіївка та Бахмут. Тому, на жаль, треба звернути на це увагу. Люди, які живуть в турецькій агломерації, всіх цих населених пунктах та місті Турецьк, їм треба евакуюватися. Тому що наступні дії, які будуть реалізовані російськими окупантами, це повне знищення міста. І вони це будуть робити. Отже, на жаль, правда вона настільки сумна. Рухаємось далі. Це Часів Яр. Нещодавно повідомлялося, що росіяни змогли вийти на північ від Часового Яру по Калинівці до самого каналу. І нібито дехто навіть заявляв про окупацію Калинівки. Ще раз повторю, Калинівка – це село, яке саме канал розділяє на дві частини. Тому окупувати всю Калинівку російським окупантам не вдалося. Хто там це писав, це їх власні якісь не зовсім зрозумілі фантазії. Ну, в принципі, щодо фантазії равликів, у мене завжди було багато питань, тому що вони з одного боку якісь феєрічні, з іншого боку якісь досить приземлені. Але факт у тому, що не дивлячись на достатньо серйозний тиск з боку російських окупантів з півдня та з півночі в районі Калинівки за останню добу Сили оборони України змогли провести декілька досить успішних контратак. Тому Часів Яр, як і завжди казав, по більшості ось таких міських боїв, таких ситуацій, це гойдалки. Це пекельні гойдалки, коли одна і та ж сама позиція може протягом години
переходити від однієї сторони до іншої. Продовжуємо просування далі на північ, і це вже буде сіверський напрямок. Тут російські окупанти мали можливість просування через Роздолівку, яку вони фактично взяли під контроль, мали можливість просування до Прорізного та Федорівки. У росіян були штурмові дії, спроби штурмових дій в напрямку на Виїмку, а також росіяни намагаються охопити Спірне. Тобто те, про що також неодноразово я згадував під час своїх щоденних ранкових оглядів мапи бойових дій. Росіяни будуть на сіверському напрямку тиснути переважно саме по півдню. Для них важливим є південь для просування. Тобто Білогорівку, так, вони не будуть залишати в спокою. Про саме Серебрянське лісництво можна взагалі зараз забути. Сили оборони України там мають настільки спритних та влучних ельфів, що жодному орку в цьому лісі не світить нічого, окрім кулі в лоба. Але якщо ми говоримо про Білогорівку, то вони будуть тиснути виключно для того, щоб відволікати наш ресурс саме зараз. Вони не розглядають Білогорівку як найбільш успішний трамплін для просування в сіверському напрямку. А що для них є перспективним, це саме рух з півдня. Для них це є все ж таки пріоритетом. Отже, Лимана-Куп'янська вісь переважно без кардинальних змін, постійні штурмові дії, але Сили оборони України продовжують тримати рубежі і свої позиції, якихось критичних змін не відбувалося. Північ – це Харківщина, тут цікавий момент, неодноразово я вже згадував про те, що ми спостерігаємо за перегрупуванням, завершенням перегрупування російських окупантів, і треба очікувати другу хвилю російського наступу. І, в принципі, вони намагалися останнім часом здійснювати штурмові дії в районі Глибокого, де вони закріплені переважно по північній частині самого села. Але ми можемо констатувати те, що Сили оборони України змогли не тільки утримати свої позиції, а й нанести достатньо серйозні ураження на сьогодні російському скупченню сил та засобів в районі Глибокого. Отже, я так розумію, що на деякий період, на декілька днів їх масштабний контрнаступ чи спроба штурмових дій, це можна назвати як завгодно, воно відкладається на декілька днів. Що буде через декілька днів, можливо, ми знищимо ще якусь кількість їх сил та засобів, в такій кількості, що вони не зможуть продовжувати штурмові дії достатньо високій інтенсивності. Можливо, це може бути. А можливо, не тільки в районі Глибокого, а можливо, і в районі Білгородської області. Що ж до Вовчанську, то тут Сили оборони України мали можливість розширити свою зону впливу по вулиці Короленко, від вулиці Короленко до Орлової вулиці. Тобто це майже з виходом на Вовчанську фабрику взуття. І я поки що не говорю, що це саме такий контроль відбувається, але розширення є, росіяни втрачають можливість контролю. З іншого боку, поки що вибити російських окупантів з Вовчанської центральної районної лікарні, торгової вулиці та авіаційної вулиці не виходить. Росіяни намагалися розширити контроль по вулиці Тараса Шевченка, Колокольцева та, в принципі, таким чином вийти в паркову зону. Їм це не вдалося. Отже, якщо ми говоримо безпосередньо про Вовчанськ, то в даному випадку у росіян дійсно спостерігається стагнація. Сили оборони України намагаються продовжувати контратакуючі дії в найскладніших умовах, за умовою того, що Вовчанська вже не існує як місто. Тобто тактика росіян з повного знищення міста, артилерійський вогонь, корговні авіаційні бомби, вона продовжується. І наприкінці цього відео я хотів би все ж таки звернути увагу на подію, яка відбулася напередодні.
А сьогодні, в принципі, будуть по цій події відповідно траурні заходи. Я маю на увазі вбивство саме Ірини Фаріон. Це вбивство багатьох дійсно поставило в досить таку дисонуючу парадоксальну ситуацію. Ви знаєте, як говорять? Говорять, що про мертвих нічого або тільки хороше. Насправді говорять не так. Насправді цей вислів, він лунає як про мертвих або нічого, або правда, або нічого. Правду про Ірину Фаріон багато хто не хотів чути протягом не просто років, а десятків років. Її діяльність можна розглядати як завгодно. До неї можуть відноситись різні медійні особистості, офіційні особи по-різному. Хтось схвалював її діяльність, а хтось був категорично проти. Отже, про Ірину Фаріон або хороше, або правду. Тому я хочу сказати, що той випадок, коли посеред культурної столиці України вбивають медійну особистість, будь-то політика, будь-то лідера суспільної думки, неважливо, навіть просто пересічного громадянина України. І вбивця собі спокійно може залишити місце вбивства, спланувати, вбити, реалізувати і залишити місце вбивства. Ну, це, я вважаю, на третій рік війни, коли дійсно треба було прогнозувати те, що навіть в тиловій частині України буде досить серйозне розповсюдження нелегальної зброї, до цього треба було готуватися третій рік війни. І це йдеться не просто про ту зброю, яку вивозять з зони бойових дій. Це йдеться і про ту зброю, яка досі знаходиться, ну, наприклад, в лісах Чернігівщини, в лісах Київщини, яку можуть знайти люди, які шукають, ну, які насправді йдуть по ліс за гриби, а знаходять там АК-12, знаходять якийсь гвинторіз та іншу зброю російських окупантів, яка залишилася разом з ними. Російські окупанти давно вже перетворилися на вдобриво, а зброя залишається. У тому то є проблема. В Україні може найближчим часом бути не те, щоб серйозна, а критична ситуація з розповсюдженням нелегальної зброї. З одного боку, хтось використовує цю зброю для свого захисту. Особливо після 22-го року, 24 лютого, це стало зрозуміло. Але коли в глибокому, досить глибокому тилу України, у Львові, вбивають людину, до якої можна відноситись по-різному, до якої, у якої є як прихильники, так і вороги, але саме ідеологічні вороги, а можливо навіть і вороги у питанні світогляду, але це не привід для вирішення цієї проблеми саме таким чином. Щоб людина не говорила, ми все ж таки живемо в країні демократичній, і навіть під час війни свобода слова, вона нікуди не зникла. Вона буде існувати і навіть під час війни, як ми бачимо в Україні. Настільки Україна демократична країна. Хоча я прибічник саме значного зменшення прав і свобод під час повномасштабної війни. Можете мене за це навіть критикувати, але я не вважаю, що під час війни повинна бути свобода слова на такому рівні. Але в нас не так. Наше керівництво, як ми бачимо, воно притримується зовсім інших позицій та думок. І якщо людина має таке право, вона ним користується, оскільки це його законне право. А переслідувати людину за законне право висловлювати свої думки, скажімо так, це контроверсійно. І переслідувати з метою вбивства – це взагалі неправильно. На жаль, те, що сталося, це вже історія. На жаль, не випало такої можливості багатьом з нас якось подискутувати
з Іриною Фрейвон, звісно, щодо її світогляду, щодо її відношення до деяких військовослужбовців, взагалі до багатьох питань. Багато було питань, на які так і не було отримано відповідей. Але все ж таки тут питання в зовсім іншому. Тут питання у тому, що, знову ж таки повторююсь, в глибокому тилу України було скоєно вбивство людини, яка була як кістка в гірлянці для багатьох. Не тільки для патріотів, не тільки для проукраїнськи налаштованих громадян, але й ще й ворогів України. Тому мені здається, перш-наперше, про що на що треба відповісти у цьому проблематичному питанні, це на те, а як так сталося, що можна скоїти таке вбивство і при цьому не залишити слідів. Ну, перша доба, ми ж знаємо. Що ж, станом на сьогодні, друзі, я закінчую це відео на саме цьому акценті, на цьому питанні, щодо відповіді на яке я хотів би побачити ваші коментарі під цим відео. В принципі, якщо вам сподобалося відео, якщо ви поділяєте мої думки, можете ставити лайк, можете розповсюджувати це, допомогти розповсюдити це відео, можете натиснути навіть і дзвоник, щоб знати, коли виходять наступні. Якщо не поділяєте мої думки, пишіть в коментарях, я їх прочитаю. Не, я не гарантую, що я на них буду відповідати, я не буду на них відповідати, але я їх читаю. І можете бути в цьому впевнені. Також я нагадую, що в коментарях ви можете залишати запитання до мене, на які я відповім наступної суботи. 10 найцікавіших питань, на які я відповідаю системно і вже це традиція. А на сьогодні все. Співчуття близьким Ірини Фаріон. Слава Україні! Слава нації!